Сьогодні батьки на Донеччині отримали ось таку ось допомогу від фонду World Central Kitchen. Раніше на Хмельниччину нам теж такі привозили наборчики. Зараз склад трошки відрізняється. Всього 19 позицій. Це згущене молоко, томатна заправка, макаронні вироби, цикорій, крупа гречана, рис, цукор, вівсянка, чай шерлок. Ось така сушка, це виходить яблучко, горохова крупа, печиво Дніпро, маленька пляшка олії і декілька банок консерв. Це горошок, кукурузка, сардини, кілька, здається, в томатному соусі, м'ясо курчат і м'ясо тушковане. Це для людей віком 70+.